четвер, 9:30, 144-та школа Дніпра. Це один з 38 пунктів міста, де 25 червня стартувала основна сесія ЗНО. Учасників, які прийшли складати тести з математики, багато. Тож в закладі подбали про дотримання карантинних правил. Всередину пускали по черзі, а перед входом обов'язкова термометрія. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання хвилюються. Серед них і Анастасія. Дівчина каже, цьогоріч випускникам складніше, ніж в попередні роки, бо через карантин було менше часу на підготовку. Трудно, звісно, коли ти, несмотря на те, що ти вдома кожен день, все одно тобі трудно зосередоточитися і готуватися, але все одно готувались. А ось Олексій спокійний. Хлопець каже, впевнений у своїх знаннях і більше переймається через епідеміологічну ситуацію. Психологічно дуже складно. Угнітає це все, звісно, ситуація в світі, особливо, якщо ти впечатлительний, думаєш об цьому всьому. В аудиторіях кількість учасників не перевищувала 15 осіб. Всі у масках. Подбали в аудиторіях і про соціальну дистанцію в 1,5 метра. Директорка школи розповідає, з такою ситуацією стикаються вперше, але зробили все можливе для безпеки учасників ЗНО. Цьогоріч ми дотримуємося максимально безпечних умов для учасників ЗНО. Ми дотримуємося соціальної дистанції і всі вимоги, які прописані головним санітарним лікарем у пункті тестування дотримання. Поки учасники ЗНО писали тести, біля школи чергували медики. На випадок, якщо комусь з учнів стане погано, підвищиться температура або з'являться симптоми ГРВІ. Якщо якась проблема, у нас можна було або вторим термометром перевірити температуру, або ртутним, ну, такого випадку сьогодні не було. Було все добре. У нас також є список, якщо б були дітки, ми б в список повинні були внести, кого не допустили по поводу ОРВІ або повищеної температури. Таких сьогодні не було. Основна сесія ЗНО триватиме до 17 липня. Для учасників, які не зможуть взяти в ній участь, проведуть додаткову сесію. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».